Першою лікарнею в області, на базі якої відбувається вакцинація від COVID-19, стала Хмельницька міська лікарня. Знімальну групу Суспільного у кабінет щеплення не пустили. Відео нам надала Хмельницька облдержадміністрація. Після імунізації перший провакцинований в області лікар-анестезіолог Вадим Свинцицький каже, що почувається добре. Лікарем працює уже більше 10 років, на COVID-19 ще не хворів. В першу чергу це безпека своя особиста, безпека сімейного свого оточення. Вакцинуватися було абсолютно не страшно. Вакцина вводилася в дельтовидний м'яз, абсолютно неболюча процедура, без якихось особливостей. Лікарка мобільної бригади Людмила Хабар розповіла, як відбувається щеплення, та додала, що вакцина зберігається у спеціальних сумках-холодильниках. У нас є дві кімнати, в яких ми проводимо. В першій кімнаті сижу я як лікар і медична сестра, яка усе вводить в після мого огляду, після опитування пацієнта. Медична сестра вводить все в комп'ютер, в МІС, медичну інформаційну систему. І потім пацієнт проходить вже відповідно в маніпуляційну, де медична сестра проводить саме щеплення. Далі він 30 хвилин спостерігається в іншій кімнаті щодо виникнення якихось небажаних реакцій. Аби завершити процес імунізації, пацієнту необхідно отримати щеплення вдруге через 1-3 тижні, додає лікарка. Вакцинація є добровільною і безкоштовною, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Володимир Юр'єв. Першочергово будуть вакциновані 15 медиків з мобільних бригад. Надалі ми будемо вакцинувати 892 медика, які працюють у лікарнях з ковід безпосередньо. І 1374 працівників та мешканців інтернатів, спеціалізованих закладів іншого типу, які надають послуги для літніх людей. Загалом на першому етапі буде провакциновано 2520 мешканців нашої області. Загалом Хмельниччина отримала 18300 доз вакцини від COVID-19, якою мають щепити 9150 осіб, розповідає заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Косовська. Зберігатись вакцина може до 6 місяців у холодильнику. Ми отримали той транш вакцини, який спроможні розмістити на обласній базі спецматпостачання. Це обласний заклад, який є закладом-отримувачем. Відповідно, по мірі використання буде надходити вакцина в необхідній кількості. Наступний тимчасовий пункт щеплення розгорнуть завтра на базі Хмельницької інфекційної лікарні, каже Тетяна Косовська. Та додає, планують щепити 50 лікарів. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.